глибока притча про олівець. Вона допоможе вам зрозуміти дещо важливе. Онучка дивиться, як бабуся пише лист, і питає: «Ти пишеш про мене?» Бабуся перестає писати, посміхається і каже: «Ти вгадала, я пишу про тебе, але важливіше не те, що я пишу, а то, чим я пишу. Я б хотіла, щоб ти, коли виростеш, стала такою, як цей олівець». Дівчинка дивиться на олівець з цікавістю, але не помічає нічого особливого. Він точно такий ж, як і всі інші олівці. Все залежить від того, як дивитися на речі. Цей олівець володіє 5 якостями, які необхідні тобі, якщо ти хочеш прожити життя в ладу з усім світом. По-перше, ти ніколи не повинна забувати про існування спрямовуючої руки. Ми називаємо цю руку вищою силою. Довіряй цій силі і вчися відчувати її. По-друге, щоб писати, мені доводиться заточувати олівець. Ця операція трохи болюча для нього, але зате після цього олівець пише більш тонко. Отже, вмій терпіти біль, пам'ятаючи, що вона облагороджує тебе. По-третє, якщо користуватися олівцем, завжди можна стерти гумкою те, що вважаєш помилковим. Запам'ятай, що виправляти себе не завжди погано. Часто це єдиний спосіб утриматися на вірному шляху. По-четверте, в олівці значення має не дерево, з якого він зроблений, і не форма, а графіт, що знаходиться всередині. Тому завжди думай про те, що відбувається всередині тебе. І нарешті, по-п'яте, олівець завжди залишає за собою слід. Так само і ти залишаєш після себе сліди своїми вчинками, і тому обмірковуй кожен свій крок.